Шановні колеги депутати, я з мотивів голосування скажу свою думку. Я її вже озвучу ще раз. Мені здається, що це не здається. Я переконаний, що це популістичне рішення. Так, я прошу тих депутатів, які мають здоровий глузд, які керуються ним, та за це не голосувати. Так чи інакше, ну, вам визначатися, якщо буде підтримано проєкт цей рішення, на мою думку, явно популістичний, та я однозначно його не підпишу. Але я сподіваюся на розуміння депутатів, і на бюджетній комісії він не буде проєкт рішення підтримати. Тому, якщо ж є якісь... Та там на що суперечить? Ну, напевно, ну, я зобов'язаний поставити на голосування. Є проєкт рішення, депутат має право суперечити законодавству, відкрити, будь ласка, закон України про професійні спілки і права і гарантії діяльності. Але не будемо більше дискутувати, ми вже все сказали. Тут нового ніхто нічого не сказав. Шановні колеги, прошу визначатися. Я даний проєкт рішення підтримувати не буду. Є юрист міської ради, у мене також є диплом юриста, тому я вам, ну, різні юристи можуть бути різні трактування, ми бачимо по судах, зокрема, і всі решта. Але я відповідально заявляю, значить, це, на мою думку, популістичне рішення, і його підтримувати не буду. І закликаю депутатів не підтримувати. Дякую. Є закон України, який регулює ці питання, називається закон України про колективні договори і угоди. Відповідно, не передбачається порядок внесення змін. Це переговорний процес між адміністрацією і профспілкою. Я з свого боку буду ставити такі питання, які вважаю за потрібне, з боку адміністрації щодо можливо там зменшення, та з боку профспілки, ну, напевно, будуть також якісь ці. Це переговорний процес, Іван Михайлович, він може більше сказати, як ведуться переговори під час укладання чи внесення змін до колективних договорів і угод. Звичайно, ми будемо це робити. Є терміни, на які укладений колективний договір, він закінчується, відповідно, на було роботу проводити над укладення нового колективного договору. Відповідно, я вже навіть пропонував керівнику профспілки, що я від себе буду пропонувати от такі-то зміни, які вважаю там за потрібне. Це процес перемовин між адміністрацією і профспілкою.